У розпал карантину в Одесі повернули ще два автобусні маршрути. Популярний 149-й, як і раніше, зв'яже епіцентр на Таїрова з Олександрівським проспектом, а 168-й з'єднає маршала Говорова з вулицею Паустовського в селищі Котовського. На старті карантинних обмежень, нагадаємо, мерія скасувала більшість маршруток в Одесі, але потім їх потроху почали повертати. Спочатку на лінії повернулися 145-й, 148-й, 150-й та 208-й, і ось тепер 149-й. Та 168. Як і весь інший громадський транспорт, вони працюватимуть у спецрежимі. Пасажири повинні займати не більше половини салону. Також в Одесі працюють спеціальні приміські маршрути, призначені виключно для перевезення медпрацівників.